Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Власне, якщо говорити про ситуацію на Запорізькому напрямку фронту, навпроти позицій, де несе службу Легіон, якими є дії росіян зараз? Наступальні під прикриттям бронетехніки, під прикриттям авіації, яка завдає авіаударів по тим посадкам, які були втрачені росіянами, відповідно зайняті українськими захисниками в ході контратакувальних дій. Активно працює їхня авіація, вони постійно накриваються з артилерії, гради їхні працюють беззупинно, це така от особливість. З мінометів вони працюють по нашій піхоті, намагаючись вибити з опорників з певних там позицій. Ну і під прикриттям бронетехніки ходять в атаку їхні оці змішані підрозділи. Вони можуть навіть там офіційно називатись десантно-штурмовими, але насправді до тих десантно-штурмових підрозділів вже там пристьогують і мобіків, і зеки там були помічені, всякі там полуказачі батальйони. Відповідно, вони намагаються зараз посунути сіру зону в нашу сторону і відбити ті лісополоси і лісопосадки, які вони втратили. Хоча, знову ж таки, від тих лісополос і лісопосадок тільки назва залишилась і тріпінька обгорілих. Ну і вирівняти лінію фронту. В принципі, десь воно дзеркально відбувається те, що робили українські захисники, починаючи з літа, з моменту активних бойових дій. Але великих успіхів у росіян немає, тим паче і наші побратими ходять в контратаки і вибивають російську техніку. Дуже добре працюють наші FPV, дальнобойна артилерія, яка б'є їм теж по логістиці, по тилах, але й вони б'ють теж по нашій логістиці і тилах. Ну, якби, якщо так, ну, спрогнозувати, знову ж таки, я кажу тільки про ті ділянки, де стоять свободівці, це не є загальна картина по Запорізькій області, то росіяни намагаються якомога більше відбити позиції, закріпитися до настання морозів. Тому що десь, судячи з прогнозів, десь з ночі понеділка Запорізьку область накриють морози, 10-15 градусів будуть снігопади. Відповідно, росіяни намагаються десь там вибити, закріпитися, закопатися. Я повністю підтримую друга Юрія, який перед тим виступав, що да, в Запорізькій області та сама ситуація. Вони риють, копають, активно залучають техніку комунальну. Причому не так, як нам треба уговарювати якихось чиновників, та пожалуйста, та пацани, та у нас тут війна за 30 кілометрів. Вони приїхали, автомат наставили на фермера, на комунальника, віджали техніку, погнали все риті копати. У них, звісно, цей централізм воєнний, воєнні рейки працюють крепко, і вони риють, копають, окопуються, закріплюються, будь здоров, на всі 200%. А якщо говорити якраз з настанням холодів, якими можуть далі бути бойові дії? Ви згадали про те, що росіяни будуть, поки намагаються окопатися, окопати свої позиції. Як нам варто відповідати на це? Ну, коли погодні умови не дозволяють там активно застосовувати піхоту чи безпілотники, то росіяни роблять акцент на роботі артилерії, про яку я казав, починаючи від АГСів до сонцепьоків, до ураганів, градів, станчиків, вони працюють з БМПшек, переносять акцент на артилерійські удари. Наскільки активно вони застосовують артилерію, і чи бачите ви, можливо, там якусь нехватку боєприпасів у російських військових? Ні, нехватку ми не бачимо. Один до двох, мінімум один до трьох у них паритет проти нас, вони постійно обстрілюють, працюють, плюс їхні оці ті ж самі там танчики, з яких вони обстрілюють, зараз вже підходять до них модернізована техніка із посиленим бронезахистом, із захисними екранами від наших FPV дронів. Вони для роботи в нічний час, тому що вони активізували вночі танкові обстріли. Ми відповідаємо лише за рахунок того, що аеророзвідка коригує удари по цій техніці, точкове вибивання її. Але знову ж таки, для об'єктивності, щоб не було ні в кого ейфорії, навіть якщо вдається
підбити російську бронетехніку. У них тут є декілька ремонтно-відновлювальних баз на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ті ж самих вони фермерів, там різні МТЗ підтягують для того, щоб їм ремонтували і повертали в стрій, тому що для них це одна з основ їхніх, одна з основних стовпів, на яких тримаються їхні бойові дії саме тут на Запорізькому напрямку. І ще наостанок, скажіть, будь ласка, кілька слів про те, якими зараз є потреби Легіону Свободи, враховуючи те, як і росіяни ведуть бойові дії зі свого боку. Дивіться, щоб я не вантажив глядачів, в Фейсбуці є паблік «Легіон Свободи». Два слова. Вбиваєте, заходите, підписуєтесь, там є всі потреби, всі звіти. Тим паче, наші волонтери проводять декілька цікавих аукціонів. Можна купити собі корисну, класну штуку «Хендмейд» і додатково підтримати захисників України. Користуючись ефіром, найбільша потреба і заклик до глядачів – не піддавайтеся на інформаційні вкиди росіян. Їх дуже багато по Запорізькому напрямку. Щось прочитали, охолоньте, через півгодини буде обов'язково спростування, тому що дуже багато іпсошних операцій, спрямованих як на цивільне населення, так і на військових. Мені, на жаль, неодноразово доводиться з хлопцями працювати, в буквальному смислі прочищати ті мозги від російської пропаганди. Працюють вони дуже красиво, дуже хитро і дуже вишукано. І тут нам треба бути на чеку, щоб не піддатися паніці.